Добрий день. Ви нас з нами телефоном, так? Так, так. Ні, не а, ні, ви відео, бо мені я вас не одразу побачив. Вибачте, радий зустрічі з нами. А, Валентине, скажіть, оцей новий електронний квиток. Для чого? Що він дасть? Які його переваги і які його недоліки? Ну, я не бачу в ньому справді недоліків. Це просто сучасна система обліку і зручності і для дітей, і для батьків, і для перевізників наших комунальних підприємств, які надають транспортну послугу. Метрополітен, тролейбуси, автобуси. І це не зовсім інновація. Над цим працюємо вже рік. Батьки оформлюють електронні учнівські, ми їх називаємо учнівські квитки, але це по суті проїзний квиток, який дає можливість проходити транспорт громадський і обліковувати там через електронну систему, так як електронний квиток працює у нас в громадському транспорті. Це дуже зручно, це сучасно, це комфортно, це швидко і це економно, тому що це по статусу це такий самий квиток, який мають зараз діти чи мали раніше, паперовий, і він давав право безкоштовного проїзду в громадському транспорті. Аналогічна функція у цього ж квитка, але за рахунок того, що він електронний, він одразу відображається в системі, кількість поїздок, де дитина їхала, в якому транспорті, в який час. Ну і відповідно легше відшкодовувати цю вартість проїзду нашим перевізникам комунальним. Ну і батькам відстежувати, куди катаються їхні діти. Безумовно. Валентине, безумовно. Скажіть, наскільки я знаю, давайте почнемо з передісторії, це вже не перша спроба запровадити електронний учнівський квиток, але раніше якось воно не працювало. В чому причина попередніх, скажімо так, невдач? Як вважаєте, чому цього разу має все ж таки запрацювати? А я не назвав би це невдачами, просто тут, знаєте, дуже правильно робити справу якісно і без поспіху. Тому що одна справа сказати, інша справа зробити. У нас ми намагаємось робити все так, щоб в першу чергу було комфортно батькам, дітям, і щоб це не були порожні слова. Тому попередні, як ви сказали, спроби, це не спроби, це тестова. Ми його налаштовували, ми про це відверто і скрізь відкрито говорити. А зараз він вже працює фактично, реально. І половина дітей в Києві із 300 тисяч учнів ми половину вже оформили. Батьки вже, половини дітей вже оформили ці учнівські квитки. Тому ми закликаємо батьків, тих, які не оформили ці електронні квитки, оформлювати їх у школах, всі класні. Всі директори шкіл, всі про них знають, є це в батьківських чатах. Тому, будь ласка, я звертаюся до батьків, оформлюйте ті, хто не оформив. Тому що відповідно до законодавства ми змушені будемо, вирішені не ми, а перевізники, метрополітен і Київпастранс з якогось моменту перестануть дозволяти використовувати паперові квитки. А тих, хто має електронний квиток, той буде ним користуватись і отримувати зручну якісну послугу. А, Валентине, сьогодні моя знайома ранку писала, мовляв, в якомусь там мамській групі, знаєте, їх багато, мільйон цих мамських чатів і мамських груп у Фейсбуці, що якщо дитина не отримає до березня місяця, якщо я не помиляюся, оцей новий електронний учнівський квиток, то за нього доведеться... Алло? Є зв'язок? Валентине, чуєте мене? Так, чую. Що, мовляв, в тому разі, коли не отримає дитина до березня місяця електронний учнівський квиток, то потім доведеться, з березня місяця до нього доведеться платити. Він же доведеться якусь суму заплатити, аби його отримати. Чи зараз моя знайома якоїсь чухні начиталася? Вона все правильно прочитала, ваша знайома, ми тому про це й наголошуємо, що ми вже рік видаємо, верніше, вже рік батьки мають можливість оформлювати електронні учнівські квитки. І з 1 березня діти, які не мають електронного учнівського квитка, батьки змушені будуть оплачувати за них проїзд в громадському транспорті. Тому звертаємося до батьків, є час ще оформити квитки і отримати їх на руки до 1 березня. Добре, коротка інструкція. Де оформити учнівський електронний квиток? В школі, в якомусь відомстві, в району? Де це зробити? Це можна зробити на сайті.
сайті КІО, це комунальне підприємство, яке, власне, є, замовляє їх виробництво. Кожен власний керівник має посилання в батьківській групі, такі посилання є, і ми їх ще зараз дамо такі доручення директорам шкіл для того, щоб батьки мали повну інформацію, ті, які ще не ознайомлені. Але більшість батьків вже знають про цю можливість і цю процедуру. Я вас зрозумів, Валентине, більше питань до вас я не маю. Працюйте на благо киян, працюйте на благо того, аби ми мали якомога більше зручностей в громадському транспорті, в тому числі Валентин Мандриївський, заступник голови Київської міської державної адміністрації.